Добрий день, українці! Триває 258-ма доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Вчора ввечері російські терористи з РСЗВ обстріляли Нікополь. Пошкоджено адмінбудівлі, школу, 4 п'ятиповерхових та 4 приватні будинки, 4 автомобілі та газопровід. Сьогодні вранці від ворожих ударів потерпала Запорізька область. Під прицілом було село Лежине. Також під обстрілами була Степнинська ОТГ Запорізького району. Там від ракет постраждав приватний сектор та фермерське господарство. Поранених та загиблих, на щастя, немає. Всього протягом доби у Запорізькій області було зафіксовано 74 обстріли, з яких 58 прийшлися по об'єктах цивільної інфраструктури у 17 населених пунктах. В низці областей тривають заходи з усунення наслідків масованих терористичних атак з боку Росії по енергетичних об'єктах України. Сьогодні застосовані аварійні відключення у Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. Через похолодання зростає споживання електроенергії, що приводить до збільшення навантаження на обладнання та дефіциту електроенергії в енергосистемі. Обмеження зараз необхідні для зменшення навантаження на мережі та уникнення в майбутньому повторних аварій. Для жителів території, де відбуваються активні бойові дії, продовжуються евакуаційні заходи. Загалом на сьогодні з таких територій за останні 3 місяці евакуйовано понад 288 тисяч осіб, з них 60 тисяч – це діти та 7,5 тисяч – особи з інвалідністю. Станом на сьогодні на території 15 областей України обласними військовими адміністраціями облаштовано понад 1 мільйон місць для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Найбільша кількість вільних на сьогодні місць для ВПО є в наступних областях. Рівненська – понад 37 тисяч, Закарпатська – понад 15 тисяч, Одеська – 18 690, Житомирська – понад 28 тисяч, Хмельницька – понад 17 тисяч. Найбільша кількість зайнятих на сьогодні місць – майже на 100%. Вінницька, Полтавська, Хмельницька, Черкаська, Львівська та Кіровоградська області. Прохання враховувати цю інформацію у разі необхідності переміщення. Продовжуються оперативно-відновлювальні роботи на деокупованих територіях. Почнімо з Харківщини. У Харківській області тривають роботи по відновленню електроенергії на території деокупованих населених пунктів. За минулу добу відновили електропостачання понад 500 абонентам Куп'янського району. Газопостачання відновлено понад 600 абонентам Харківського району. Триває відновлення автомобільних доріг в області. Відремонтовано близько 3 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Облаштовано тимчасові проїзди на 8 зруйнованих мостах. Станом на сьогодні російські війська зруйнували на Харківщині 5410 приватних будинків, 3164 житлових багатоповерхівки, 1638 об'єктів життєзабезпечення, 352 заклади культури, 265 закладів охорони здоров'я, 230 шкіл, 195 садочків, 23 заклади вищої освіти. Всього зруйновано на Харківщині 12936 об'єктів. Запорізька область. Зруйновано 1789 приватних будинків. Пошкоджено 271 багатоквартирний будинок. Всього в області зруйновано 5006 об'єктів. Станом на сьогодні відновлено 1376 об'єктів. На Житомирщині відновлено 1335 об'єктів. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.